Справжнього нелюда затримали на Закарпатті цими вихідними. Поліція спіймала чоловіка, що продавав на органи у Європу дітей віком від одного до двох років. Чоловік підшукував батьків, які були готові продати свою дитину. Затримання відбулося на КПП Мелі Селменці, на українсько-словацькому кордоні. Відомо, що до затримання чоловік вже встиг реалізувати щонайменше три такі продаж дітей. Затримала ділка під час спроби вивезти за кордон дитину.